Всім привіт! Це Кельмінці. Сьогодні ми знову на дорозі по вулиці Широкій в Кельмінці. Знову будемо визивати поліцію, бо дорога вбита. Заяв вже написано, я не знаю скільки, зараз будемо писати ще одну. Ну, вже з цією дорогою я вже борюся десь більше, навірно, рік я вже от з цими заявами обращаюся. Так нікого нічого не притягнули, ні знака не поставили, нічого. Дорога вбита по повній програмі. І цей, от зараз чекаємо поліцію, вона зараз вийде і будемо зараз робити цей, притягувати їх до відповідальності. Машини їдете, от самі бачите, як машини їдуть, всі їдуть сусідньою дорогою. От які от машини сюди. Кожен вибирає собі місце, де можна проїхати нормально. Бачите, от ідуть повстрічки, бо там немає як проїхати. Там дорога вбита повністю. І отак всі їдуть. От ще машини, всі машини, які їдуть, от зараз покажу, як машини проїжджають цей участок. От. Він весь в ямах, от машина їде. От дивіться. І все на ямах. Сплошняком ями. Так же само в слідуючі машини. Все вбиті машини їдуть. Дорога вбита повністю. Її треба ремонтувати. Тут участок дороги десь около півтора кілометра, мабуть. Ну, просто ужасний. Просто ужасний. Можна сказати, що це направлення. Це не дорога, а направлення. Ну, і зараз вони приїдуть, будемо думати, що з цим робити. От я зараз покладу, от будемо міряти, от дивіться, який у нас асфальт, як у нас виходить. От, ногу ставлю, тут більше 10 сантиметрів ями. От. Така ж яма і тут. От якщо ставити руку, от я ставлю руку, от, від краю дороги на ладонь. Це сантиметрів 15. І отакі ями, це такі ями сплошняком. Машини, якщо їдуть, вони не можуть ні розвернутися, нічого. Розминутися не можуть. От ще теж, ну всі сплошняком. Сплошняком, все, ну сантиметрів по 10 ями сплошняком. І це, виходить, у нас так, в Кельмінцях, на плитку гроші є. Округ на площаді, покласти площадь, все, це в нас гроші знаходять. Міліцію всю відремонтувати, теж гроші знаходять в Кельмінцях. А от уже що касається дороги підлатати, ну ця дорога, я вам кажу, от якщо сказати, ця дорога де-то, Приющенко, ви її розрили оці ями, і у нас скільки міняється власті, ніхто нічого не робить. Ну, я думаю, що я доб'ю цю дорогу до кінця. Багато хто не вірить у це, що можна добитися. Але я думаю, що ми зробимо. Прошу поширювати це відео, щоб воно набирало оборотів. Я зараз буде продовження по цій темі з цією дорогою. Це я хотів так коротеньке таке щось зняти, щоб показати. І ставимо лайк, підписуємося на канал Коля Манчаленко, активіст. І в нас все буде добре, все буде Україна.